Моє вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва і вітаю разом з вами Ігоря Лапіна, колишнього народного депутата, учасника, ветерана, хотіла сказати великою. Колись вона буде великою, судячи з того, якою вона вже на сьогоднішній день є тривалою. Російсько-української війни. Пане Ігоре, доброго дня, слава Україні. Героям слава. Ну що ж, в порядку особистих пріоритетів, важливих для нашої країни, ми зараз події розставимо. Звісно, я хотіла би, щоб ви прокоментували події, які відбувалися в акваторії Червоного моря. Але розпочати я все ж таки хотіла з повідомлення про те, що Пентагон не знайшов достовірних доказів розкрадання американської зброї в Україні. Ви знаєте, що російська пропаганда весь час сіє зерно сумнівів серед наших союзників. То й армія нас не така, і українці не такі, і зі зброєю ми не так себе поводимо. Аж раптом американці кажуть, а вже якщо Пентагон сказав, то це вже такий документ, який достеменно змусить повірити всім. На сьогоднішній день давайте з вами оглянемо театр бойових дій, усі можливі сценарії мирного плану, якщо це буде мирний план, чи це буде якась попередня угода про припинення вогню. Бізнес-форум в Давосі. Команда Зеленського розраховує на те, що ці інтелектуальні бізнес-кола все ж таки візьмуть відповідальність за все, що відбувається, і притиснуть Кремль від імені усього цивілізованого людства. Як ви вважаєте, чи наскільки цей рік буде вирішальним у процесі нашої перемоги, отримання здобутку нашої перемоги, до якої ми вже, мені здається, ну надзвичайно наблизилися, можна сказати, впритул? Ну, чесно кажучи, я не думаю, що ми дуже так близько стоїмо біля вирішальних подій. Ви досить серйозний оптиміст, а я, як то кажуть, я не песиміст, я просто інформований оптиміст. Ну, але якщо серйозно, давайте говорити відверто. Я не бачу поки що ймовірності і можливості того, що Росія відповзе. Я просто не бачу. Вони далі продовжують свою риторику, денацифікація, демілітаризація, ну і далі по тексту. От. Друга заява. Ми всі знаємо, що Україна наполягає на тому, щоб нам західні партнери розв'язали руки і перестали нам їх зв'язувати, тому що кожного дня ловити ракети на кшталт С-300 чи якісь інші, котрі ми не можемо збивати в Харкові чи в тому ж самому Херсоні чи не Запоріжжі, а я наголошую, росіян цих ракет дуже багато, і фактично це все, що вони випускають, все прилітає. Ми збивати їх не маємо чим, але бити по пусковим, які знаходяться в глибині російської території, в нас зв'язані руки. Ну, чесно кажучи, я собі навіть не можу уявити, що, умовно, під час там тої самої Другої світової війни, обстрілюючи десь там Берлін, британці кажуть, ні-ні, почекайте, ви не стріляйте по Німеччині, ви, ну, давайте, ну, відповзайте на свою територію, там, Радянського Союзу, чи і так далі. Тобто, ну, це взагалі, якась, знаєте, незрозуміла позиція західного світу, але, тим не менше, вони все бояться ескалувати конфлікт, і в той же час Медведєв заявляє, що якщо українці будуть бити по пусковим установкам, з яких ми їх бомбардуємо, то це ми маємо право примінити ядерну зброю. І всі такі хопана на тормоза, ой, ні-ні-ні, боже мій, то що буде ескалація конфлікту і так далі. Хочу наголосити, що ескалувати вже нема куди. Ну, вже далі нема куди. І якщо ті божевільні в бункері вирішили примінити ядерну зброю, вони її примінять. Ну, от і все. І що би ми тут не говорили, чи дозволять нам, чи не дозволять нам, і так далі. Ми пам'ятаємо, не чіпайте Крим, не чіпайте Путіна. Ну, тим не менше, ми чіпаємо і далі йдемо. Ну, далі, з приводу економічного форуму, Давос і так далі, ну, повезти туди команду і давати можливість виступати Шурмі, це людині, на якому нема де клеймо ставити в контексті корупційних складових і так далі, ми це могли зробити тільки зелена команда. Тобто їхати туди, просити гроші і озвучувати це ротом людини, пов'язаної з вимиванням коштів з економіки України. Ну, що можна ще гірше придумати, щоб нам ці гроші не дали? Десь так це виглядає. Далі. А нам вже й не відмовили, пане Ігоре, хіба нам відмовили? Так, почекайте, як хіба відмовили? Від сьогодні вже, наприклад, припинилася поставка зброї з США, гроші закінчились. До сьогоднішнього дня рішення про 50 мільярдів від Європи не прийняте, блокується Орбаном і так далі.
А в Україні дефіцит озброєнь, дефіцит снарядів і взагалі загроза, як сказав президент, скоро ж пенсіонери почнуть вмирати з голоду.